Доброго дня, любі друзі! З вами Марія Канада. Подорожуючи Іспанією, ми відвідали музей прославленого художника Іспанії, театр-музей Сальвадора Далі у місті Фігаресі. Музей був побудований на місці старого театру, і цей музей збудував сам Сальвадор Далі. І створив він цей театр-музей, посвятивши своєму ставленню як художнику. Його твори, звичайно, дуже неординарні. І візитною карткою цього музею є купол, прозорий купол наверху. Дуже багато різних гарних, може дивних, може незрозумілих речей є в музеї. Багато є картин, багато є портретів його дружини Гали, яку він любив до безсями. І в музеї є 22 кімнати, в якому розташовані його всі роботи, його картини, його скульптури, його інші витвори мистецтва, які він бачив і робив. Також є кімнати, дві кімнати, які він присвятив ювелірним виробам. Ми, коли побували в цьому музеї, то знайомилися з творчістю Далі. Дещо ми бачили перше, дещо вже було щось знайоме. Але твори цього художника, вони були настільки різні, що можна було тільки дивуватися, який Далі був неординарною людиною. Він і в своєму заповіті написав, що музей відвідували люди без екскурсовода. Це для того, щоб кожен його твір людина побачила по-своєму, могла інтерпретувати, побачене по-своєму. І зняти це все було неможливо, тому що дуже багато робіт, дуже надзвичайно вражаючих, надзвичайно дивних, дивували кімнати, дивували скульптури. І деякі моменти я зняла, і дивіться, і насолоджуйтесь.